Платні, приватні та безкоштовні. Наразі в Івано-Франківській громаді є майже 200 паркомісць, які дозволяють залишити свою автівку, не порушуючи правил. Більше тисячі з них, кажуть, в управлінні транспорту є платними. Ще 7 майданчиків – приватні. А понад 900 місць відведено для безкоштовного паркування. Є в нас на території міста також 2 спеціально обладнаних майданчики. Це ділянки поруч міської ратуші, а також по вулиці Шевченка, на ділянці від вулиці Січових Стрільців до вулиці Гординського, які обладнані спеціально в'їзними та виїзними шлагбаумами. По тих майданчиках, де не встановлені майданчики для платного паркування, відповідно, мешканці мають можливість паркувати свої автомобілі на безоплатних майданчиках. Відповідно, відведені паркомісця – це по всій території нашого міста, це і центральна частина в більшості, і віддалені вулиці від центральної частини. Є 63 таких ділянки, всього на даних ділянках знаходиться 907 паркомісць, де мешканці мають можливість паркувати свої транспортні засоби. Водночас, кажуть мешканці громади, місць для паркування в місті недостатньо. Зокрема, в центральній частині Івано-Франківська. Ні, вважаю, що недостатньо, тому що в багатьох місцях машини припарковані на тротуарах. І це дуже незручно. Ну, є платні, є безкоштовні, але зазвичай там в обідній час чи в вихідні ці всі паркомісця зайняті, все одно паркуються на тротуарах, і все одно паркуються будь-де, іноді там з візочком дитячим проїхати складно. Ну, коротше, проблеми. Ні, абсолютно недостатньо. І хотілося б трохи безкоштовних парковок все-таки, хоч якісь варіанти. Насправді нема. Особливо в центрі міста. Хочеться виїхати погуляти, шукаєш отак по колу, їздиш це парковка. Ну, мені треба з дитиною зараз в поліклініку. Я знайшов моментально. Ну, тут просто чисто випадково, напевно. А ну, швидше всього, що є потреба. Особливо там центр і вартість досить висока. Минулоріч для покращення дорожнього руху в частині паркування автівок комунальне підприємство «Сервіс Прикарпаття» облаштувало ще 5 платних майданчиків, а це майже 100 паркомісць. По таких вулицях Михайла Гаркуші, зараз на Мулика, Мазепи біля парку Шевченка, Червоного Христа, Мазепи біля міського озера, Мазепи біля парку Шевченка навпроти фізкультурного коледжу, Мазепи 89 навпроти обласного диспансера. Загальна кількість місць для паркування 5 введених в експлуатацію майданчиків складає 93 місця площею 1495 метрів квадратних, з них пільгових є 11. Місць для загальної площею 231 квадратний метр, відповідно платних місць є 82, загальною площею 1264 метри квадратних. В липні 2023 року плануємо запустити ще 6 майданчиків з платним паркуванням по вулиці Мельника, Бандери 77, Мазепи біля входу парк Шевченка, Шопена, Сабата від вулиці Чорновола до вулиці Шопена і Гурика. А на водіїв, які порушують правила паркування, чекають штрафи. От ми маємо за перше півріччя цього року і всього за період січень-червень 2023 року складено 13 190 адмінматеріалів на загальну суму 5 мільйонів 386 тисяч 800 гривень. Відповідно, коштів, яких надійшло до міського бюджету за цей період часу, становить 4 мільйони 366 тисяч 115 гривень. Відповідно, 1 мільйон 725 тисяч гривень 760 знаходиться на опрацюванні в органах виконавчої служби. Хочу сказати, що зафіксувати порушення – це, напевно, пів справи, оскільки логічне завершення – це стягнути ту суму коштів з порушника. До слова, за дотриманням водіями правил паркування наразі стежать 5 інспекторів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».